Сьогодні у випуску «Час пік» – смертельний укус. Шершень забрав життя чоловіка на Виноградівщині. Небезпеку якраз становлять укуси для людей, які мають прояви алергії. Мінна безпека. Військові завітали до Чопської першої школи. Наш 711-й полк Державної спеціальної служби транспорту постійно проводить заняття з місцевим населенням, з школярами. Театр з ДСНС. В Ужгородській школі номер 8 відбувся захід безпеки для учнів. Свято для дітей. Хуст запросив усю малечу для розваг і відпочинку. Прикольне, класне, і мені тут подобається. Від укусу шершня на Виноградівщині помер 47-річний чоловік. Про трагічний випадок повідомили в службі 103 Закарпаття. Трагічний випадок стався вночі в селі Сасово. О 22:43 на лінію 103 поступив виклик «Алергічна реакція на укус». Вже за 6 хвилин бригада була на місці, на жаль, чоловік за цей час вже був мертвий. За словами сімейного лікаря, якого ще раніше викликала родина, він ввів медикаменти і вже близько 10 хвилин проводив серцево-легеневу реанімацію, однак безуспішно. За словами родичів, чоловік ніколи не скаржився на проблеми зі здоров'ям. Будь-які алергічні прояви на укуси бджіл та ос не спостерігалися. Стан чоловіка стрімко погіршився, коли шершень ужалив його в передпліччя. Стало важко дихати. У таких випадках критично важливо негайно викликати швидку, адже кожна втрачена секунда має значення. Всього 10-12 укусів шершня смертельні для здорової дорослої людини. Для дитини достатньо 3-5. Жалять вони досить боляче, вводячи в рану до 2 міліграмів токсичної отрути. В разі укусу будь-якої комахи важливо вчасно зреагувати та діяти відповідно до визначеного алгоритму. Зазвичай проявляються на шкірі почервонінням, набряком і свербіжем. В таких умовах людина просто виймає жало, якщо це укус шершня, промиває місце ураження холодною водою з милом і прикладається волого висихаючі пов'язки на місце або примочки. Якщо вдома є антигістамінні препарати, приймається одна таблеточка антигістамінних препаратів. З початку літнього сезону медики швидкої Закарпаття загалом 82 рази виїжджали на виклики з приводу укусу комах. Втім, цей перший летальний. Лікарі наголошують, для алергіків та астматиків укуси можуть призвести до трагічних наслідків за лічені хвилини. Небезпеку якраз становлять укуси для людей, які мають прояви алергії або ж хворіють на бронхіальну астму. В таких випадках розвивається алергічна реакція, яка проявляється набряком квінку або анафілактичним шоком. Якщо у вас є такі люди, що страждають на алергію, і ви бачите, що є вже прояви такої задухи, важко дихати, людина втрачає свідомість, людину необхідно положити на бік, розсівнути комірець, зробити доступ свіжого повітря, викликати швидку допомогу. Якщо ж йде далі порушення дихання і зупинка дихання, і зупинка серцебиття, необхідно приступити до надання серцево-легеневої реанімації. Лікарі застерігають та наголошують, при перших алергічних проявах на укус негайно викликайте швидку допомогу. А якщо у вас хоча б раз була анафілаксія у відповідь на укуси, майте в домашній аптечці розчин адреналіну для ін'єкцій у шприц-ручці. На Закарпатті сьогодні зафіксували землетрус магнітудою 2,0 за шкалою Ріхтера. Поштовхи землі відчули об 11:52. Їх епіцентр був розташований на відстані 6 кілометрів на схід від Виноградова Закарпатської області на глибині 5 кілометрів. В Центрі спеціального контролю зазначають, за класифікацією землетрус відноситься до невідчутних. Знищені авто і гараж. У ніч пожежа охопила надвірну споруду на території приватного обійстя, що на вулиці Українській в селі Заріччя на Хущині. За словами господаря, ввечері він бачив блимання світла у гаражі, а трохи пізніше вийшов на двір і виявив, що всередині все палає і вогонь перекидається на літню кухню. Одразу подзвонив за номером 101 і разом із сусідами спробував стримувати полум'я. На місце прибули два відділення 15-ї державної пожежно-рятувальної частини Іршави. Через годину пожежу повністю ліквідували.
Полум'я знищило покрівлю і перекриття будівлі, а також автомобіль Audi Q7 2020 року випуску, що знаходився в гаражі. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Факт незаконного видобутку корисних копалин поблизу кордону помітив прикордонний наряд відділення ДЮЛА Мукачівського прикордонного загону. У ході перевірки річкової ділянки військовослужбовці виявили вантажний автомобіль КАМАЗ та екскаватор. На місце події прикордонники викликали співробітників поліції. Машини вилучили та помістили на штрафмайданчик Виноградівського відділку. За повідомленнями небайдужих громадян, працівники Держекоінспекції Закарпаття встановили, що на території Монастирецького лісництва філії Хуського державного лісового господарства, що відноситься до Горінчівської сільради, скоїли рубку в 100 дерев різних порід без відповідних лімітів і дозволів. Завдані збитки складають 1 052 000 гривень. На місце пригоди екоінспектори викликали слідчо-оперативну групу, у присутності яких провели облік і обмін пнів від незаконно зрубаних дерев. За отриманою інформацією, незаконну вирубку міг скоїти один із місцевих жителів, до якого направлять претензійного листа щодо відшкодування ним збитків державі. На пункті пропуску Тиса прикордонники виявили вантажівку з підробленим номером шасі. Авто марки DAF намагалися вивезти з України у незаконний спосіб. Під час огляду транспортного засобу української реєстрації, за кермом якого перебував 49-річний одесит, у правоохоронців виникли сумніви щодо законності його переміщення. Автомобіль скерували на поглиблену перевірку. В результаті виявили ймовірну підробку ідентифікаційного номера шасі тягача. Частину шасі, на якій був нанесений номер, у незаконний спосіб замінили. Місце події викликали співробітників Нацполіції. Уроки в школах вже не ті. Війна внесла свої корективи. І сьогодні без візитів військових з важливими знаннями у навчальних закладах вже не обійтись. У Чопській школі номер 1 для школярів 9-10 класів військовослужбовці 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту провели тренінг-лекцію з мінної безпеки. Наш 711-й полк Державної спеціальної служби транспорту постійно проводить заняття з місцевим населенням, з школярами по ризикам поводження з вибухонебезпечними предметами. Це не тільки міни, це не тільки снаряди, буває дуже багато предметів не розірвавшихся, небезпечних. Поважні гості продемонстрували макети різних мін, розповіли про специфіку їхньої дії та поділилися правилами поведінки на окупованих та деокупованих територіях. Покажемо вам отакі ліпістки. Вони теж їх викидують спеціальними тубусами, розлітаються на велику відстань між собою. При наступі людини виходить підрив. Така вже чуть побільше, вже називається МЛ-8, так само закрита, вона прижата, зняли ви з поверхні, наприклад, м'як чи що, і воно спрацювало. Так що все, що кидається в очі, брати не можна. На лекції наголосили про головні правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Побачив – не підходь, не чіпай і не бери до рук. Відійди на безпечну відстань і повідом батьків або зателефонуй 101. Тепер якраз такий час, що яка ситуація в країні виникла, тому ми повинні не тільки знати дорослі про це, а обов'язково повинні розказувати про це діткам. Тому що ми знаємо, що дітки можуть йти в школу чи школи знайти якісь небезпечні предмети по дорозі, тому їм треба наголошувати. І я вважаю, що це дуже-дуже потрібно, не тільки старшокласникам, навіть і маленьким, бо ми знаємо, скільки по інтернету бачимо, скільки і ручки різні, які підкидають, різні предмети. Тому дітям треба про це обов'язково наголошувати, щоб вони небезпечні предмети ніколи не брали до рук і були у безпеці. Діти запевняють, під час лекції дізналися чимало нового і тепер точно знатимуть, як діяти в небезпечній ситуації.
розповідали про те, про техніку безпеки, що не потрібно, де були окуповані території, підходити до небезпечних предметів, не потрібно їх трогати. Мені було цікаво послухати про те, як обезопасити себе, як дотримуватися правил, яких спеціальних, щоб в случаї чого не наступити і щоб все було добре. Рік війни, близько 10 років розмінування території, запевняють військові. Сьогодні майже 30% України потенційно небезпечні через вибухонебезпечні предмети. Тож, аби захистити себе, потрібно знати та дотримуватися правил мінної безпеки. А діти – найбільш вразлива категорія, адже їхня цікавість чи неуважність можуть коштувати їм життя. Тож, для них подібні заняття вкрай важливі. У лікарні Мукачева проводять операції із заміни кульшових та колінних суглобів. Наразі у пацієнтів з усієї України є можливість отримати штучний суглоб безкоштовно. Також зараз у лікарні наявні штучні суглоби за державною програмою, які надають безкоштовно всім жителям України. Незмінним залишається і безкоштовне перебування у стаціонарі лікарні, харчування, медикаментозний супровід та оперативне втручання. Ужгородські рятувальники попередили пожежі в двох населених пунктах району. Триває період посухи та створює ідеальні умови для швидкого розвитку пожеж. Тож, ужгородські рятувальники не забарились із профілактичною роботою. Впродовж двох особливо пожеженебезпечних днів фахівці ДСНС нагадували жителям села Минай та Сторожниці Холмківської громади, чому важливо дотримуватись правил безпеки, коли погода створює такі сприятливі умови. Говорили, зокрема, про заборону спалювання сухої трави, а саме попередили про можливий повітряний моніторинг та штрафи за подібну діяльність. Крім того, надзвичайники закликали громадян навчати цих правил дітей і демонструвати це власним прикладом. Жизнь Червоного Півня. Виставу під такою назвою представили учням початкових класів Ужгородської початкової школи номер 8. Спектакль від акторів театру «Ляльок Бавка» – це історія двох неслухняних ведмежат – Богдана та Богданку, які завжди потрапляли у халепу. Проте підказки школярів та правила безпеки врятували клишоногих. Вистава була створена спеціально, щоб навчити дітей, що робити, якщо пожежа, що не можна гратися з електроприладами, сірниками, з вогнем. Це все не можна чіпати. А якщо і чіпати, то тільки під наглядом дорослих, вимикати все, відкладати, щоб не було таких ситуацій. Діти реагують по-різному, в залежності від віку, якщо вони зовсім маленькі, вони можуть і налякатися, кричати, ну і вони не знають ще ні номеру пожежних, нічого. А постарше вони вже й підказують, вони люблять розповідати, що дідусь пішов на базар, ну і вони дуже класно реагують. Є діти, які дуже бояться, є, які навпаки вболівають, щоб все було окей. Безпековий захід, де діти отримали цінні знання із правильного поводження з побутовими приладами та алгоритмом дій у разі пожежі. Після вистави від акторів продовжили справжні вогнеборці. Якщо це пожежа, обов'язково це є вогонь, це всім зрозуміло, це є непридатне для дихання середовище. Тобто дихати там неможливо. І там є висока температура. Від високої температури вас і від вогню вас захистить ось цей костюм. А від диму вас захистить апарат на стисненому повітрі, який зараз ми вам покажемо, як він працює. Бійці ДСНС Закарпаття показали школярам обладнання для приборкання полум'я та продемонстрували способи гасіння пожежі. Це беззачетно, ми знаємо давно. Показали пожежний автомобіль, який знаходиться у нас на оснащенні, показали гідравлічний інструмент, бензоріз, пожежні рукава, стволи, колонки пожежні, як заправляється пожежний автомобіль, як правильно гасити пожежі. Подача води та умовне гасіння пожежі викликали у дітей хвилю незабутніх емоцій та вражень. Разом з цим всі гуртом запам'ятовували, як саме треба діяти у разі займання. Звичайно ж, маленькі діти, вони все пробують, тестують, їм хочеться пізнати цей світ. І під час цього вони інколи не зважають на небезпеку і виникають пожежі. Щодо таких заходів, вони у нас з ляльковим театром проводяться вже на постійній основі. Ми проводили виставу
заяву на пожежну тематику на стадіоні. Тепер ми вже завітали до школи разом, будемо продовжувати і далі курсувати по Закарпатській області і в якомусь із навчальних закладів того чи іншого району проводити подібні вистави. У підсумку спектакль на протипожежну тематику та майстер-клас від рятувальників переконують учасники, безсумнівно стане у нагоді для дітей. В Ужанському нацпарку на Закарпатті цвіте квітка розмарія. У народі її так називають, оскільки цвітіння цієї дивовижної рослини розпочинається на велике релігійне свято – Успіння Богородиці і триває до кінця жовтня. Пізньоцвіт осінній – це багаторічна трав'яниста рослина з родини лілійних. Вони – як останнє відлуння тепла перед холодом. Якщо весняні крокуси – це відродження природи після зими, то пізньоцвіти – красиве прощання з літом, теплом і сонцем. Щирі емоції, цікаві розваги, подарунки і смаколики. У Хусті влаштували справжнє свято для малечі з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Щасливі діти з захопленням відвідували цікаві локації у пошуках яскравих емоцій. Прикольне, класне, і мені тут подобається. Де треба скласти карту та... Я ще... поки що все, бо ми ще... Ми тільки філос прийшли, так. А якийсь вже ти отримала? Да, тут зубна паста і диплом. Добре свято... Що ти малювала? Я намалювала полуницю, домик там. Подобається тобі? Так. Да. Подобається. А де були? Я була, збирала пазу, йшла на музику і малювала, розмальовувала. А якісь подарунки отримувала? Так. Дуже гарно. Подобається. А де були? За які ми ще ніяких не були, ми лише були на батутах і йшли взяти кукурудзу. Як вам? Класно. Діти під час війни переживають стрес і кризу не менше за дорослих. А радість – це потужний ресурс у цей тяжкий час, вважають батьки. Теперішній час такий тяжкий, так, коли ми бачимо лише погані новини про нашу країну, це дуже болить. Ну і хочеться, да, таке маленьке свято, якби для наших діток, ну, щоб вони побачили ці кульки, навіть цю кукурудзу. Да. Ну, це дуже хороша така ідея. Я думаю, що для дітей однозначно на часі, тому що ну, діти все ж таки не усвідомлюють повною мірою, що відбувається у нас, а дитинство в них одне. І потрібно робити їхнє дитинство прекрасним і щасливим. Наша задача батьків, нашого суспільства, дітей максимально уберегти від того, що відбувається у нас в країні. Потрібно діткам таке організовувати. А чому саме? Тому що в такий час треба чимось займатися і дітей треба відволікати від проблем, які є. До масштабного заходу долучилося чимало гостей з усієї Хуської громади. Маленькі відвідувачі мали змогу взяти участь у майстер-класах, цікавих конкурсах, заспівати українські пісні і поринути у справжню магію. Вони не те, що закінчуються, буквально згорають. Я бачу тих. Уже шостий рік поспіль у місцевому парку культури та відпочинку Героїв Майдану представники мережі аптек Хустфарм організовують незабутні години казки для малечі. Цьогоріч влаштували святкове дійство не лише до Дня фізичної культури і спорту, а й до Дня фармацевта. Свято організовано тому, що ви бачите, жодної політичної складової у цьому заході нема. В нашій громаді ми святкуємо День наших дітей, День фізкультурника, День спорту і таке інше. Тому що я вважаю, що майбутнє нашої держави за нашими маленькими дітками. Нам надзвичайно приємно, цікаво, що цей потенціал розширюється і кожен рік це свято додає. Я вам скажу, це свято дітей, це свято захисту дітей. Для чого ми живемо, для чого ми воюємо, якщо ми не будемо вкладувати в майбутнє наших дітей. Тому свято вдалося, бачу усміхнені, драйвові обличчя діточок. Ну, я знаю, я щасливий.
На святковому дійстві Малача отримала приємні та корисні подарунки, а завершилося свято встановленням рекорду. Дітлахи розгорнули український стяг довжиною у 20 метрів. Україні!